цікавить, не тільки мене, дуже багато колег. Яка в нас ситуація з Одеським припортовим заводом? Коли приватизація збирається? Що взагалі в цьому плані уряд, ви особисто як міністр збираєтесь робити? Тому що те, що ми бачимо, останні новини з Одеси, складається враження, що ситуацію спеціально хочуть розкачати. Губернатор виступає постійно, незрозуміло з яких там позицій, кого прикриває, з ким співпрацює, на кого працює і так далі. Тобто, яка доля Одеського припортового заводу? Чи буде приватизація? Що в цьому контексті працюється в уряді? Будь ласка, дайте відповідь. Сьогодні політики хочуть розхитати процес приватизації, який має пройти 27 липня цього місяця 2016 року. Теза друга, процес оцінки, процес публічності, процес рішення уряду проходив в режимі онлайн. Я хочу сказати, що 15 мільярдів гривень, які має отримати бюджет України або більше після приватизації даного заводу, є відповідно на сьогоднішній день врахований в бюджеті України. І це є стандарти, і це є оплата праці, і це є те, на що розраховуємо не тільки ми, як урядовці, а саме головне – український народ. І третє. Я би хотів звернутися до політиків, які розхитують сьогодні ситуацію щодо корумпованості проведення конкурсу, що конкурс нібито замовлений під тих чи інших людей. Це абсолютно не відповідає дійсності. І на закінчення. Цей конкурс перший проходив залучення міжнародних експертів, публічності, міжнародних аудиторських фірм. Друге, ціна встановлена на ринкових відносинах на сьогоднішній день. І третє, я прошу всіх політиків, які сьогодні хочуть корумпувати проведення конкурсу, врахувати, що цей конкурс проходить оцінено неправильно, що бюджет може не дотримати, це на їх совісті і відповідальності. Уряд України, Фонд державного майна, міжнародні експерти провели цей процес прозоро. Оцінена стартова сума 15 мільярдів.